Наша подорож продовжується, і ось ми крок за кроком наближаємося до Ватикану. Чим ближче ми підходили, тим більше ставало людей навколо, і тим особливішою відчувалася атмосфера. Усе навкруги оживало, співи, розмови, різні мови зливалися у єдину мелодію. Для людей, які бояться натовпів, ліпше сюди не йти. Чесно, мене саму деколи бере така атака панічна, тому що дуже страшно. Але дуже цікаво також. Mi fa ridere che leone e francese hanno lo stesso numero di sillabe. Bisognerebbe comunicare con la testa. Ma almeno sarebbe bello intuirlo in colonnata. Ми пробивались, певно, 1,5 години, щоб добратися до цього місця. І, якщо чесно, в захваті, тому що побачив Папу Римського, але не знаю, чи воно того вартує, бо якщо справді чесно, страшно в такому натовпі, тому що всі штовхаються, ніхто нікого не розпитарить, просто всі валять, усі хочуть бути поближче. Я убита. Це не те, що я очікувала, це набагато важче. Але як виявилося, щоб бути ближче до сцени не потрібно було докладати великих зусиль. Всередину заходили не всі, адже треба було пройти ще один додатковий контроль. Наша група вирішила туди не заходити, одразу оцінивши ризики. Як потім виходити? Адже повертатися нам треба було ще 1,5-2 години до нашого житла. Але я не могла встояти. Дуже хотіла зняти Папу Римського і все ж вирішила зайти всередину. І справді, всередині було багато більше простору, виходи всюди видно, тож я заспокоїлася і вирішила залишатися. Установка просто, чесно, я аж спокійно дійшла. І давайте скажу 2 слова про цю площу. Площа Святого Петра – це є серце Ватикану, одна з найвідоміших площ у світі. Якщо говорити вже про Ватикан, то це трішки довга історія. Це є окрема країна, і вона вважається найменшою країною у світі. Хоч її часто відносять до Риму, це є самостійна держава. Цю площу проєктував архітектор Джан Лоренцо Берніні в середині 17 століття. Вона має еліптичну форму, довжина 320 метрів, ширина 240 метрів. Площа оточена колонадою з 284 колон, які створюють враження обіймів, символізуючи прийняття та захист. Під час великих релігійних свят тут може зібратися від 300 до 400 тисяч людей.
Але сьогодні, в особливий день, 29 липня 2025 року, під час ювілейного року молоді, на площу прийшло більше 500 тисяч молодих паломників з усього світу. Але повернемося до нашого паломництва. Раптом виявилося, що наша група вирішила піти швидше, не чекаючи кінця служби. Вони написали мені про це, і я неохоче вирушила до виходу, адже моєю мрією було побачити Папу Римського. І тут несподіванка, всі виходи закрили, бо за кілька хвилин мав приїхати сам папа. Мрія здавалася так близько, і водночас це було справжнім випробуванням. Телефон майже розряджений, натовп величезний, година пізня, виходу немає. Це був для мене справжній стрес. Тоді я думала, що це найбільша пригода всієї моєї подорожі. Я ще не знала, що вже зовсім скоро мене чекає ще масштабніша історія. Але попри все, мені все ж таки вдалося побачити Папу Римського Лева XIV наживо. З групою залишалося питання. Вони скинули мені локацію, і я бачила, як вони віддаляються від площі. Найважче було навіть не наздоганяти їх, а вийти з натовпу. Після завершення служби нас ще хвилин 15 не випускали, аби люди поступово розійшлися. І весь цей час я думала, що буде, якщо я так і не знайду своїх. Телефон майже сів, адреси точної я не мала, і я була досить розгублена, не знала, як правильно поступити. То, коли нарешті відкрили виходи, я вирвалася з площі і просто йшла вперед. І тут сталося маленьке диво. Назустріч мені йшли саме вони. Не я їх наздоганяла, а вони прямували прямо на мене. Як це могло статися, досі не розумію. Але зустріла їх я буквально через 2-3 хвилини після виходу з площі. Але щоб ви мали уявлення, того вечора в Римі творився справжній хаос. Вулиці були переповнені людьми, і щоб не загубитися, паломники йшли, тримаючись один за одного. Таке видовище можна побачити нечасто. Здавалося б, ось і все, але попереду нас чекали ще випробування. Рим був переповнений. Щоб просто зайти в метро, доводилося вистояти довжелезну чергу.
Приїхали ми, як ми вже знаєте, не в готель, а в спортзал, де спати на підлозі. Після такого насиченого дня черга до холодного душу, боротьба за розетки, щоб зарядити телефон, а в моєму випадку ще й камеру. Так закінчився наш перший день у Римі. Довгий, напружений, але неймовірно насичений. Якщо ви бачили ще першу частину відео, то й самі все розумієте, скільки всього вже відбулося. Але насправді це був лише початок. Попереду мене чекали нові пригоди. І знаєте, в цей перший день в мене були думки, а мені того треба було. У нас третій день. Ми розділились трошки на групи на 16 людей. Їдемо дивитися в центр. Музиканти вітають шановних гостей і бажають їм веселої забави. А їх нема! Це коли щось пішло не за планом. Частина нашої групи вийшла з поїзда на зупинку раніше. І саме в цю мить одна з учасниць групи Марія, найвідважніша людина, звичайно, що з нашої групи, вирішила натиснути на стоп-кран, щоб зупинити весь поїзд. Уявіть собі, який би хаос це створило. На щастя, один італієць вчасно втрутився і не дав їй цього зробити, бо інакше довелося б нам платити зовсім на маленький штраф. І пригоди в нас би були набагато цікавіші, це точно. Та попри ці всі пригоди, ми все ж таки змогли добратися до свого місця призначення. Рим виявився просто неймовірним. У попередньому відео я показала лише найвідоміші пам'ятки, а насправді це була лише маленька частина всього, що тут можна побачити. Сьогодні ж ми вирушаємо відкривати інші, не менш захоплюючі місця. Гуляючи вулицями, можна було натрапити на ось такі базарчики, де продають вживані речі буквально за копійки, і, як видно, це тут досить популярно. І перше місце, яке ми відвідали, це Плаца дель Пополо, де при вході нас зустрів сам Аладдін! Але прийшли ми дивитися не на Аладдіна, а на дві церкви-близнючки – Санта Марія ін Монтесанто та Санта Марія дей Міраколі. Вони були побудовані в 17 столітті і на перший погляд вони виглядають однаково, але якщо придивитися уважніше, то видно відмінності – різні куполи та навіть сама форма храмів. Та справжня різниця відчувається всередині. Інтер'єри цих храмів прикрашені розкішними мармуровими вівтарями, фресками та скульптурами в стилі бароко. Атмосфера в одній з них особлива, одна більш камерна та затишна, інша урочистіша і величніша. І так як Рим – це насамперед храми, кожен із них є справжнім витвором мистецтва. Подорожуючи Римом, варто відвідати хоча б кілька церкв, бо навіть такі близнюки, на перший погляд одинакові, справді вражають своєю унікальністю.
24, 12. Але найбільше нас цікавило інше – це італійське морозиво – гелато. Це те, чим справді славиться Італія. Його історія сягає ще епохи відродження, а рецепти пов'язують із флорентійським майстром Бернардо Буонталенті. На відміну від звичайного морозива, гелато містить менше повітря і жиру, зате має набагато насиченіший смак та аромат. Італійці кажуть, що гелато – це не просто десерт, а частина їхньої культури. Сьогодні його можна скуштувати в усьому світі, але справжнє і найсмачніше, кажуть італійці, саме в Італії, у маленьких римських джелатеріях. Фістакіо і фістакіо. І як на смак? Чизкейк. Це смачне. Ти спробувала? Спробували італійське морозиво, якщо чесно, дуже-дуже смачне. Тільки тече. Поїли морозиво і відправилися дивитися одне з найромантичніших місць Риму. Це Іспанські сходи. Вони з'єднують площу Плаца ді Спанья з церквою Трініта дель Монті на горі. Побудували їх у 18 столітті, і цікаво, що гроші на них дали французи, а назву сходи отримали через іспанське посольство, яке колись було саме на цій площі. Є навіть легенда, що саме тут зустрічалися митці, поети й закохані, тому сходи стали символом романтики та натхнення. Сьогодні тут завжди море людей і охочих зробити красиву фотографію. Хоча серед натовпу це буває непросто. На площі також красується ще одна перлина – знаменитий фонтан у вигляді човна Баркача, створений родиною Берніні. І якщо поєднати всі ці пам'ятки разом – Іспанські сходи, церкву Трініта дель Монті та фонтан Баркача, то стає зрозуміло, чому ця площа приваблює так багато туристів. Опинившись тут, одразу відчуваєш, чому Іспанські сходи – одне з найфотографірованіших місць Риму. То хочу сфотографіруватися дуже і дуже багато. Золоте весілля у нас. І прилетіли в Рим на золоте весілля. Познайомилися з українцями. До мене підійшла ось така дуже приємна сімейна пара. Вони побачили український прапор і вирішили познайомитися. І знаєте, це так приємно, коли українці підходять один до одного просто, щоб сказати кілька слів, познайомитися. На жаль, виявилося, що мікрофон був вимкнений, тому звук вийшов досить поганий і не буду вставляти цю частину в відео. Але підемо дивитися разом на храм Трініта дель Монті, який стоїть на вершині Іспанських сходів. Це справжня перлина архітектури, побудована ще у 16 столітті французами і відома своїм величним фасадом та затишним інтер'єром. Щоб дістатися сюди, потрібно подолати аж 135 сходинок. Так, це нелегко, але повірте, краєвид з гори вартує кожного кроку. Внизу відкривається неймовірна панорама, море людей, кольори, рух. І здається, що вся краса Риму розгортається перед вами, як на долоні.
c'hai ragione, hai ragione. Ma se uno non riconosce queste cose, perché se la perdono quella posizione? Щоб пообідати, ми відправилися в той заклад, де приймають наші промокоди, про які я розказувала в попередньому відео, які нам надали як паломникам. І це означало довге очікування, бо таких паломників, як ми, було дуже багато. Але моє розчарування було в іншому. Я завжди чула, що в Римі найсмачніша паста і піца. І коли я скуштувала пасту, то зрозуміла, що це перебільшення. Звичайна паста, нічого особливого. Сьогодні я спробувала лазанью. І знову те саме. І я почала думати, можливо, ми просто не потрапляли в ті правильні заклади, а може ця легенда про найсмачнішу пасту в Римі трохи перебільшена? Як ви думаєте? Друга частина дня проходила за програмою паломництва для українців. Усі українці в Римі зібралися в одному місці – біля українського катедрального храму святих мучеників Сергія і Вакха та Жировицької ікони Пресвятої Богородиці. Це дуже цікаво, що в Римі є українська церква. Історія її появи пов'язана з патріархом Йосипом Сліпим. Він викупив цю церкву у 1969 році, щоб створити місце для молитви та єднання української громади в Римі. Цікаво, що кошти на викуп були зібрані серед української діаспори, які підтримали ініціативу патріарха. Йосип Сліпий – видатний діяч Української греко-католицької церкви. Народився 17 лютого 1892 року в селі Заздрісті на Тернопільщині. У 1945 році, після захоплення Львова радянськими військами, він був заарештований НКВС та засуджений до 8 років робіт у Сибірі. Але в результаті він провів у таборах і тюрмах аж 18 років. Після звільнення у 1963 році оселився в Римі. І у 1965 році Ло VI призначив його кардиналом. Він активно працював над відродженням Української греко-католицької церкви за підтримкою української громади в діаспорі. Але так як церква є дуже маленька, то служба проводилась неподалік, у великій церкві Санта Марія Аймонті. Атмосфера була неймовірна – українські пісні, молитва, єдність у серці у Римі. Але був і один мінус – в церкві не було вентиляції і було дуже спекотно, тому вистояти всю службу було дуже складно, багато хто не витримував і виходив. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, і повсякчас Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Зразу розпочався такий український концерт. Всі українці вийшли на вулицю і співають українські пісні. Атмосфера неймовірна, просто чесно. Я в захваті в Римі, скільки українців.
На площі я зустріла священника з Іспанії Володимира, який розказав багато цікавостей про греко-католицьку церкву. Давайте про все, де ми є, що патріарх Йосип, який повернувся з заслання зі Сибіру і повернувся до Риму, повернув у власність, як ми бачимо, цю територію. Це дуже важливо, бо тому що це є історичне місце, бо позаду є Колізей зразу. Багато би спільнот хотіли мати щось тут свого, але маємо ми. І друге, він купив велику територію земельну, там, де ми маємо зараз собор Святої Софії. І він це купив для українців. Колись це було поле, де пасли вівці, кози. І це були вже околиці Риму, дуже далекі. А зараз це є неподалік центру, і можна туди за півгодини, за 20 хвилин з центру доїхати сміливо. Так, художнє оповідання, а не історичне радше. І в певний момент вони вирішили об'єднатися з католицькою церквою. Це був довгий процес, бо почалося на Флорентійській унії. Потім її перенесли через, здається, чуму в Флоренції. І через 150 років знову зібралися для укладення Берестейської унії. І вже там підписали документ про те, що про об'єднання з католицькою церквою. Тому в 96-му році була укладена Берестейська унія, згідно якої вони об'єдналися з католицькою церквою. І з того часу там багато різних перипетій, але все воно так поволі розвивалося, і вона трималася переважно. Тоді це була територія нашої Західної України, частина Білорусі і частина, може, Польщі. Білорусі є греко-католики? Так, в Білорусі є греко-католики. Чому календар у нас різний? Чому ми не взяли їх календар? Чий календар? Католиків? Ні, це ще інакше. Це ще інакше. І такий якийсь найбільший розвиток ми маємо з часу, що ми можемо говорити про якийсь вплив і про значущість, це від Андрея Шептицького. Бо він був з роду ніби інтелігенції української, з роду графів, але жили вони на території Польщі. Але ідентифікували себе як українці, він себе вважав як українцем. І тому він вибрав стати неодруженим священником, ніби монахом, але в українському обряді, в нашому обряді, візантійському. І крок за кроком він там вчився одне за одним, і він став єпископом, потім головою церкви. Але в ньому поєдналися дві штуки класні, що він є як голова церкви, і він має великий міжнародний вплив, бо він з дуже багатої сім'ї був. Він вклав гроші в першу шоколадну фабрику в Львові, типу інвестицію. Він заснував перший банк в Львові, який там потім продалося, перемінилось, але він зараз є. І та шоколадна фабрика – це щось спадкоємцями тої фабрики, в яку він інвестував, це зараз Світоч, здається, є, що на тому місці десь чи приблизно. І багато, він це все інвестиції одне за одним, і церква мала гроші, щоб розбудовуватись. І важливо було, що священники мали вчитися багато, і священники були інтелігентні. І ще є одна виняткова риса греко-католицьких священників. Вони ходили в ліс до партизанів, вони сповідали хлопців, вони їх підтримували, вони були з ними в окопах і святили їм кошики на Великдень. І за це їхні сім'ї їх висилали в Сибір. За це їх всіх розстрілювали часом, але ніхто не здав хлопців був. І це нема винятків, типу, всі. І це говорить про те, що хоча там кажуть, Українська православна церква про ніби як прикметник, що приналежності, але по факту греко-католицькі священники були в моменти державотворення українського, коли були якісь такі моменти складні для держави, і вони підтримали. І той самий патріарх Йосип, який відбув за церкву в Сибірі 20 чи 16 років, і потім повернувся сюди. Також є свідченням віри. Такі є завданням патріарха є освячувати миро
яким мирують дитинку при хрещенні. Тільки він це може зробити. І коли він сидів на нарах в тюрмі, можна було єдину посилку, яку перевіряли, отримати олію. І він писав, і там писали листи, і йому сестри-монахині присилали олію і родзинки, щоб він міг заляти водою, і це виходило підброджено, щось схоже на вино, щоб службу Божу служити. Це зараз ще скажу. І він цю олію, яку вони присилали, освячував і писав в листі: «Сестри, що ви мені таке погане прислали, забирайте назад». І освячену олію передавали сюди, в Україну, і вона вже роздавала ту олію священникам, щоб мали на хрестини. А службу Божу всі, що сиділи з ним в камері, знали, що якщо патріарх Йосип лежить і поставив собі окуляри на груди, то зараз буде служба Божа і треба бути тихенько. Він служив службу Божу на окулярах. На одному скельці ставив хлібчик, дрібку, а на другому ставив капельку з оцього переброджених родзинок. І що людина не здалася, бо вірила, не здалася, бо любила Україну. І те, як він прийшов сюди і купив ті всі території, великі ділянки, то він казав, що це для українського народу, для українських людей. А це насправді в серці Риму. Наступного дня ми вирушили до собору Святої Софії, храму, який з'явився завдяки великій праці та вірі патріарха Йосипа Сліпого. Територія навколо собору дуже простора. Тут все говорить про Україну. Кожна деталь нагадує про нашу батьківщину. Особливо мене вразила виставка на пам'ять наших воїнів. Вона буквально розривала серце. Тому це не лише місце молитви, а й центр культурної пам'яті наших людей. Проект храму розробив італійський архітектор Лучіо ді Стефано. Його задум був простий і водночас глибокий – відтворити дух нашої святині Софії Київської. Я там особисто ніколи не була, але ті, хто бачив обидва храми, кажуть, що справді відчувається цей зв'язок. Усередині храм вражає справжнім каскадом золотих мозаїк. Це робота українського художника Святослава Гординського, виконана у співпраці з римською школою Монтичелі. Коли дивишся на ці мозаїки зблизька, то розумієш, наскільки це тонка і кропітка праця. У куполі храму зображений Христос Пантократор, а навколо біблійні сцени й постаті, які створюють атмосферу величі та глибокої духовності. Цікава деталь – підступи до храму прикрашають 4 мармурові сходинки, що символізують головні чесноти – мудрість, справедливість, мужність і стриманість. Це ніби нагадування, що шлях до святині – це завжди шлях чеснот. Цікавим є той факт, що в цьому храмі спочиває частина тлінних остатків патріарха Йосипа Сліпого, який відійшов у вічність у 1984 році. І слава Богу, вище руки.
росіяни, заспіваймо Богу слава, у надії перемога, день настав і слава Богу. Надія на Бога, ми сильні повільні, Господь допоможе у бурі нестримні, бо Він наша Пасха і наша надія, Ісус Бог воскрес, з ним Україна, надія на Бога. І приїхали ми сюди не просто так. Тут була детально організована, насичена програма, розрахована на цілий день. Якщо перша половина дня була більш така розслаблена, то друга була більш насичена. Друга половина дня почалася з виступів спікерів. Першими, на кого ми потрапили, це була подружня пара дуже відомих фотографів Костянтин та Влада Ліберови. У соцмережах їх знають під ніком Ліпкос. І саме так вони найбільш відомі у світі. Вони розповідали про свій шлях від весільних фотографій до хронікерів війни. Їхні історії про те, як це бути фотографами війни, ловити мить і водночас жити з нею всередині. А на стінах можна було побачити і їхні роботи. І ці фотографії дійсно переносили людей в ті самі моменти, коли вони були зроблені. Це не просто знімки, це жива історія, і в цьому проявляється справжній талант фотографів. Нас, коли запитували, чи існує талант фотографії, ми завжди казали ні, що ми не віримо в талант. Хоча насправді, звісно, ми віримо, просто в нашому розумінні талант – це знайти якусь справу, яку ти любиш настільки, що готовий приділяти їй більше часу, ніж решта людей, бо тобі подобається це робити. Це є талант. Тобто ти знайшов щось, чим ти готовий займатися і на відпочинку, і в роботі, і тому ти стаєш краще в цьому. Тому якось так. Другими спікерами були дві філологині, які мали досить цікаві розмови про нашу українську мову та ставлення до неї в Україні та за кордоном. Одна з них це була Юлія Сливка, учениця Ірини Фаріон. Ірина Фаріон хотіла би, щоб вся Україна завладала українською мовою. Взагалі з Іриною Фаріон інакше неможливо було впоратись, її можна було тільки вбити. Її не можна було переконати, чомусь схилити, змусити до чогось. Її можна було тільки вбити. Але смерть Ірини Фаріон доводить ідею, заради якої було все її життя. Бо постать Ірини Фаріон стала символом важливості мови, символом того, що терор за українську мову існує. Смерть Ірини Фаріон – це брутальний доказ того, що Росія є поки що всередині нас. І мене дуже вона зацікавила тим, як вона говорила про мову. І, знаєте, мені часто пишуть у коментарях про мій діалект і суржик. Я стараюся з усіх сил працювати над мовою, але не завжди виходить. І часто навіть запитують, звідки я, бо не можуть відразу визначити мій говір. Насправді я з Тернопільщини, це галицький діалект. І ось тут мене дуже підкорили слова Юлії. Просто послухайте це про діалекти. Є діалектологічна карта України. Ви можете свій відкрити, укладений на початку ХХ століття. Кожен з вас, де ви не народився, має свій діалект. Ви можете відшукати, яким ви діалектом спілкуєтесь вдома. Я, наприклад, коли приїжджаю до Краснова, то в мене якийсь такий підсвідомий тумблер перемикається, і я з бабою починаю діалектом говорити. Я не говорю з бабою якою інтерактивною мовою, як з вами говорю. Але діалект – це окраса мови, це те, що прикрашає мову, те, що є, це такий підземний шар мови, те, що є в глибинах української мови. Українська мова постала на діалектах, це наше коріння, тому діалекту не треба соромитися. Хто соромиться діалекту, той нічого не знає про діалект. Тому не соромтеся говорити. Тернополя, а я з Львова. Мій діло – це упівець. Але мені іноді філологи на думку досі спадає спочатку російські слова, потім українські. Уявіть, як російська мова проникла у нашу свідомість, у нашу підсвідомість і подекуди заступила собою нашу першу мову, нашу рідну мову. Багато хто помилково вважає, що так відбувається, тому що російська і українська мова подібні між собою. Ми їх розуміємо, ми можемо дивитися вільно фільми,
Ми можемо навіть не спілкуємося, але фактично ми можемо спілкуватися тією мовою, бо нібито вони схожі. Це неправда. Тому що в 2012 році, це науково підтверджено, такий український мовознавець Костянтин Тищенко зробив дослідження наукове, у якому він, знаєте, що зробив? Виміряв відстані між слов'янськими мовами і між російською мовою. І знаєте, що стало відомо? Що українська і російська мова, вони не споріднені. Що після української до нас найспорідненіша, а ну гадайте, Польська. Білоруська. Далі польська, далі сербська, далі хорватська, далі болгарська. Знаєте, скільки таких є мов перед російською? 12. А російська мова на 13-му місці. Тобто, якби не було цієї політики, то ми б спочатку знали сербську, хорватську, болгарську, ми б неймовірно спілкувалися. А вже на 13-му місці російська. Але нас так сильно поневолили, нас так зґвалтували цією мовою, що ми її розуміємо. Мова – це завжди політика. І Росія свою мовну політику реалізувала цілком успішно. Як вже я сказала, я родом з Тернопільщини, і мені дуже пощастило, що з дитинства я завжди говорила українською мовою. Це мало величезний вплив на мене. Але водночас я прекрасно розумію своїх друзів із Донецька чи Луганська, для яких рідною мовою була російська. Це природно, бо саме так вони виросли. Та сьогодні я хочу наголосити на значущості української мови. Я завжди розуміла її значимість, але після виступу Юлії Сливки зрозуміла це ще глибше. Вона сказала дуже важливу фразу: «Мова – це не лише спосіб спілкування, через мову ми сприймаємо світ». І справді, коли ми говоримо українською, ми сприймаємо світ так, як українці. Це нас об'єднує. А коли змішуємо українською з російською, то виходить, що одна частина бачить світ по одному, інша – по-іншому. Саме тому в нас так багато непорозумінь. Скажу навіть на прикладі Іспанії, де я зараз проживаю. Тут, крім офіційної іспанської мови, кастеляно, існує кілька регіональних мов. Найвідоміша з них – каталунська. І скажу вам чесно, каталунці дуже відрізняються від інших іспанців. В них зовсім інший вид характеру і світобачення. І напевно всі ви чули в новинах, як багато разів Каталунія намагалася відокремитись від Іспанії. Навіть сьогодні вони не до кінця погоджуються з тим, що є частиною цієї держави. Вони прагнуть бути окремою країною. І це для мене яскравий приклад того, який величезний вплив має мова на світобачення та на відчуття єдності народу. І я не думаю, чесно кажучи, що якби всі українці в Україні заговорили українською, то це вирішило би всі проблеми. Ні, не вирішило би, але нам точно було би простіше спілкуватися, нам би точно було би простіше порозумітися, тому що ми дивилися би на світ крізь спільну оптику, крізь спільне шкельце, крізь одні окуляри. Ну, так будемо їсти. Рис з оливками. І ще з різними кусочками яйця. Сосиски є. Що ще є? З ковбасою. А ну кажи, з ковбасою. З ковбасом. Не ковбасою, а з ковбасою. Ну, смак дивний. Організація була наскільки добре продумана, що нам навіть не потрібно було залишати площу. Усе відбувалося саме тут. Навіть про харчування подбали. Нас годували цілий день. Дуже щире і велике дякую волонтерам, які так старалися і дбали про нас. І, звичайно, який храм без служби. Увечері тут відбулася божественна літургія.
Гору стімнувся до небес, Сейду собі сили, одягну крила, повірю нарешті в світ чудес. Ней-ней-ней-ней-ней, під дубиною, під зеленою, ой дай Боже, під дубиною, під зеленою, ой дай Боже, ой там морок плужок семериною, ой там морок плужок семериною, а за тим плужком Іван з батішком, ой дай Боже, а за тим плужком Іван з батішком. Єй, ней, на-на-ней, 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 ней, на-на-ней. Ось і настав наш 5-й день паломництва. У попередньому відео я обіцяла, що це буде остання частина. Але виявилося, що Рим наскільки багатий на враження, що навіть цього відео замало. Тому я вирішила зробити ще 3-ю частину. Тепер це вже як справжній серіал. У наступному відео ви побачите наш останній день у центрі Риму. Ми побуваємо у Ватикані, пройдемо через святі ворота і нарешті я розповім історію, яку ви давно чекаєте, як я загубилася серед мільйона паломників на Тор Вергата. Повірте, цей момент точно вартий уваги. Справжня пригода мого паломництва. Тож не пропустіть завершення цієї римської подорожі. Якщо ви ще не підписані на канал, саме час це зробити, щоб не пропустити фінал. Дякую, що додивились, і до наступної зустрічі у 3-й частині. Пока!